Без 13 гравців першої команди знекровлене «Динамо» відправилося до Барселони на матч третього туру групового етапу Ліги чемпіонів. Перед поєдинком проти каталонців головною проблемою для киян є воротарська позиція. Бущан та Бойко не зіграють через коронавірус. Натомість Мірча Луческу взяв із собою Нещерета, Моргуна та Ігнатенка. Перший захищав володіння киян у суботньому поєдинку української прем'єр-ліги з Дніпром-1. На карантині через позитивні тести на ковід перебувають і Миколенко, Караваєв, Гарма, Шапаренко, Белуце, Цитаєшвілі та Дуелунд. Капітан Сидорчук пропустить матч через дискваліфікацію. А Борда, Тимчик та Костевич продовжують відновлюватися після травм. Фантастичний гол у третій лізі чемпіонату Румунії з футболу. У поєдинку між Дублями Стяуа та Волонтарі голкіпер господарів поля Резван Удря не просто розрядив ситуацію біля власних воріт, але й записав до свого активу взяття чужих. 19-річний кіпер зіграв на випередження і сильно вивів шкіряного практично з лінії карного майданчика. М'яч пролетів 80 метрів, відскочив перед воротарем Волонтарі від газону і ніби знущаючись залетів тому за комірець. Сама ж зустріч завершилася перемогою Дублю Стяуа з рахунком 4-1.